що не будемо випікати. Склад гуманітарки. З першого дня російської навали в одній з багатоповерхівок Дніпра жителі організували базу гуманітарної допомоги. Там збирають речі, харчі та засоби особистої гігієни. Потім розвозять по волонтерських центрах Дніпра або транспортують у гарячі точки України. Як допомагають людям, яких рятував руський мір? Анастасія Вільхова розкаже. Це приміщення було занедбане не один десяток років. Тепер в нинішніх воєнних реаліях ініціативні дніпряни перепрофілювали його у склад гуманітарної допомоги. Речі завозяться через нашого керівника волонтерського центру, він веде всю документацію, а ми вже приходимо і розкладуємо речі, тобто робимо як розпаковку. Вони приїжджають, от як ви бачите, насипом, а ми вже їх пакуємо там. Дитяче до дитячого, жіноче до жіночого. Нерідко переселенці, що приходять по допомогу, потім залишаються волонтерити. Анастасія приїхала із Запорізької області. Вдома в неї залишилися матір та бабуся. Там мост розрушили і блокпости стоять, не випускають. А якщо випускають, то розстрелюють. Інтернету немає в них там. Продуктів теж немає. Дівчина тимчасово мешкає у знайомих, та як тільки приїхала та отримала допомогу, чітко для себе зрозуміла, що теж хоче бути корисною іншим. Людям жити треба, багато біженців. Цей склад забезпечує гуманітаркою в сусідній області. Максим Копил декілька разів на тиждень тут завантажує свою автівку усім, чого потребують люди в його рідному місті. Потрапляють у волонтерський центр, який розташований в місті Краматорську. Звідти потрапляють на передову до хлопців, на тероборону. В різні міста – це Мар'їнка, Миронівка, Авдіївка, Краматорськ, Слов'янськ. Склад також підтримує і благодійний фонд «Їжа життя». Постачають туди дрова та харчі. Наразі волонтери збирають медикаменти, ковдри та подушки, продовольчі запаси. Необхідні також одяг та взуття великих розмірів. Аби допомогти, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. 098 100 28 39. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».